сенс цього всього? У всьому світі леніни стоять, а у нас що? Це наша історія. Ми повинні її знати, пам'ятати та робити висновки. Барельєф демонтували відповідно до рішення виконкому Миколаївської міської ради на виконання закону про декомунізацію. Питання про знос скульптури із символікою тоталітарного режиму та зображенням Леніна порушували з 2015 року, говорить голова громадської організації «Буський гарт Миколаїв» Ілля Зелінський. Ми, в принципі, не проти, що це культура, але ну, її місце в музеї з відповідним маркером, що це було і через що воно зараз поза законом. На вулицях сучасного українського міста не повинно бути пропаганди ворожих до держави ідеологій, говорить Ілля Зелінський. Була боротьба за українську державність 100 років тому, і конкретно Ленін, конкретно комсомольці, конкретно вся ця історія пов'язана з більшовизмом, це була ворожа до української державності ідеологія і взагалі структура. На демонтаж барельєфа гроші з міського бюджету не виділялись. Це благодійна акція від підприємців міста, сказав заступник голови адміністрації Інгульського району Антон Ужва. Виконують роботи підприємці, ми до них звернулися за допомогою, щоб вони провели за свої кошти цей демонтаж, ну, вони проводять за підтримки адміністрації. Якщо суспільство і виконавчі органи, виконавчий комітет прийняв таке рішення, є закон про декомунізацію, є рішення суду, тому, мабуть, вже важливо було це зробити. Демонтований барельєф зберігатиметься у фондах Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Наша задача – його зберігти саме як витвір людського розуму, як витвір мистецтва. І мистецтво доволі специфічне, оскільки монументалістика радянської доби, вона хоч і мала важкий доволі ідеологічний зміст, але тим паче воно надзвичайно цікаво залишається з мистецтвознавчої точки зору. Тому він буде деякий час зберігатися, а потім, можливо, за кращих обставин будуть реалізовані проєкти. У фондах музею вже зберігаються три пам'ятника Володимиру Леніну та пам'ятник Григорію Петровському, демонтовані відповідно до закону про декомунізацію. Валентина Гурова, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.